колі рідних та близьких. Так зазвичай святкує свої дні народження пані Ілона. Та цього року рада і несподіваним гостям. Каже, шкода лише, що вже кілька років не може бачити, а от можливості поспілкуватись тішиться. Залюбки розповідає про своє життя. Я все життя працювала на городі та на полі, тримала корови, землю орала буйволами. Важко було, але тоді було таке життя. Місцеву старожилку в селі знає кожен. За свої 104 роки пані Ілона нікуди не виїжджала, при цьому встигла побувати громадянкою 6 країн. Вона всю життя працювала в колгоспі, виховувала дітей. Чоловіка в роки війни забрали на війну, і вона тягнула на себе всіх дітей. Вона прожила при скількох держав було на нашій території, вона діставала першу, кажуть, як вони кажуть, метрику свідоцтва про народження ще за Австро-Угорщини. А потім Угорська Республіка Радянська, потім Чеська Республіка, знову Угорська Республіка, Радянський Союз, Україна. Рідні старожилки розповідають, бадьорою бабуся була ще у 95, поралася по господарству, ходила на ринок. Зараз за нею доглядають діти, онуки та правнуки. Таємниця довголіття, кажуть близькі, мабуть, в гарних генах та здоровому харчуванні. А от жити, на думку ювелярки, в роки незалежності України стало набагато легше, ніж було колись. Мой діду 92, бабка, ніню 92, мама. Легше. Я мав один уйку, така, що така добре у світі, не було. Коли я вже 94 маю, так кажу, так, ні. Аби дали пенсію, хто дав пенсію давно? Привітали ювілярку і від імені народного депутата Василя Патьовки. У подарунок старожилка отримала пральну машину та квіти. Родинного тепла, затишку, щоб вас завжди оточували такі чарівні люди, допомагали вам у всьому. Прийміть вітання від народного депутата Василя Васильовича Петьовки. Не, Ермина, нічого. Пані Ілона подарунком радіє та запрошує до частувань. Усім бажає прожити таке ж довге життя. Вірить, що завжди її підтримувала чудодійна сила молитви.